Вірус кору на Здолбунівщині. Близько 50 школярів захворіли на хворобу, що передається повітряно-крапельним шляхом. Симптоми кору можуть не проявлятись до місяця. Ситуація невтішна і в інших районах. Початку року на кір захворіли майже 1500 хворих. І це досить висока цифра, це практично у нас іде епідемія кору. І хочу сказати, що якщо порівняти за вересень місяць, от вересні у нас було 146, то зараз 296 за жовтень. Найбільше хворих зареєстровано у Корицькому, Здолбунівському районах та у Рівному. Таким вірусом переважно хворіють діти, адже їх організм незагартований та вразливий до різного виду хвороб. За словами Віктора Мороза, причиною розповсюдження вірусу є низький рівень вакцинації. 70% захворілих – це дитяче населення. І хочу зазначити, що 60% є нещеплених проти кору, нещеплених або немає чергового щеплення проти кору. Кір викликає серйозні ускладнення, такі як пневмонія, інвалідність та навіть може спричинити летальний наслідок. Щеплення робиться в 12 місяців, тобто в один рік, і повторне щеплення робиться в 6 років. Якщо щеплення не зроблено своєчасно, то є інші варіанти проведення щеплення проти кору. Хоча щеплення не гарантує 100% результату, проте ризики захворювання зменшуються в рази. Діти, які щеплені проти корі, можуть захворіти. Це буває дуже рідко. Якщо вони, як кажуть, не дай Бог, захворіли, захворювання протікає в легкій формі і без ускладнень. Так що щеплення проти корі треба робити обов'язково. Мити руки та не перебувати у місцях великого скупчення людей – ці прості правила потрібно пам'ятати. Та головним і єдиним заходом захисту є щеплення. Лікарі закликають, якщо ви його не зробили чи пропустили планову ревакцинацію, обов'язково зверніться до медичних установ, де вам безкоштовно нададуть допомогу. Катерина Сірук, випуск новин.